Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь програму «Слово депутату». Разом зі мною народний депутат України Тарас Дмитрович Кремінь. Я переконаний, що сьогодні за нами спостерігає приємна аудиторія, тож ми будемо говорити про серйозні запитання. Тарас Дмитрович, давайте поговоримо про вашу депутатську діяльність. Рік минув, що вам вдалося зробити, над чим працюєте зараз і, зрештою, які перспективи стосовно Миколаївщини. Прошу. Дякую за гарне запитання. Я, напевно, хотів би відповісти словами голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана, що на це восьме скликання, на народних депутатів, які представляють інтереси різних політичних сил, але інтереси усього українського народу, випала найвища, очевидно, відповідальність за всі роки української незалежності. Бо ніколи ще парламент не працював в умовах війни, в умовах, коли ми розпочинали свою діяльність із мінімальних коштів на рахунку Держказначейства, з того періоду, коли були заборгованості по соціальних виплатах, коли були величезні темпи розвитку корупції на всіх рівнях, починаючи від державних і продовжуючи місцевими. Але за ці роки, за рік нашого парламентства, перебування в Верховній Раді України, за той період, з якого обрано президента України Петра Порошенко, обрано уряд, я думаю, що абсолютно іншою стала країна, абсолютно стало інше ставлення. Для порівняння міг би навести такі елементарні цифри. В порівнянні з минулим роком кардинально змінилося фінансування Збройних сил України. Сьогодні воно складає близько 5%, але я думаю, що ця цифра на кінець року може бути значно більшою. А це означає, що сьогодні армія забезпечена усім основним, починаючи від формодягу, продовжуючи засоби індивідуального захисту, я вже не кажу про озброєння, матеріально-технічне забезпечення. Звичайно, сьогодні є величезна кількість проблем, пов'язана із житловим забезпеченням, пов'язана із медичним забезпеченням, відновленням військових містечок. І я, як народний депутат України від Миколаївщини, особисто тримаю на контролі відновлення військового містечка номер 115-117, яке є у плані робіт управління капітального будівництва Міністерства оборони, але на превеликий жаль, через недобросовісних чиновників було порушено декілька кримінальних справ. Ці містечка, вони продовжують ремонтуватися, але через судові позови, через діяльність військової прокуратури є велика кількість проблем і недоліків, які доведеться нейтралізувати, але я думаю, що це буде на достатньому рівні. Вдалося нам, звичайно, мені як представнику, як голові підкомітету з питань освіти Верховної Ради України, вдалося долучитися до розробки і написання надзвичайно важливих законопроєктів у сфері освіти та науки. Я особисто є співавтором закону про наукову і науково-технічну діяльність 2244А, який автоматично став урядовим. І я вважаю, що ми заклали ті підвалини і ту основу для розвитку української науки на найближчі 10-20 років. І, звичайно, сьогодні, коли тривають розмови стосовно державного бюджету і закону України про державний бюджет на 2016 рік, я думаю, цей законопроект якраз і буде тим своєрідним імунітетом для того, щоб уберегти і систему освіти, і науку, і, звичайно, академічну спільноту. Давайте поговоримо про проблеми Миколаївщини, які, на ваш погляд, потребують депутатського втручання, депутатського контролю саме на Миколаївщині, для наших виборців, які знаходяться саме тут. Шляхи, можливо, заробітна плата. Як реагують у столиці на такі от клопоти на місцях? Я назвав би декілька важливих досягнень Миколаївської області за цей період, за рік, скільки ми перебуваємо в парламенті. І, очевидно, на ті проблеми, які абсолютно можна вирішити вже найближчим часом. Серед тих важливих досягнень, які є, це, по-перше, стабілізована діяльність органів державного казначейства і соціальних виплат. Сьогодні немає заборгованостей і соціальних виплат. Всі вони виконуються: стипендії, пенсії, заробітні плати. Їхній рівень зменшується в порівнянні з минулими роками. Але це за рахунок тих підприємств, які сьогодні не мають замовлень. Це і державні підприємства, це і приватні підприємства. Але голова облдержадміністрації Вадим Еріков активно працює над тим, щоб її нейтралізувати. І, щоб ви розуміли, у нас заборгованість по заробітній платі по Миколаївській області одна з найменших в Україні. Це теж високий показник. Якщо подивитися взагалі на статистику, недавно опубліковану у засобах масової інформації, то взагалі діяльність
обласної влади, вона є на одному із найвищих щаблів серед інших областей України. Це якраз говорить про те, що динаміка розвитку промисловості, аграрний сектор, інфраструктура, соціальна сфера, охорона здоров'я тощо, вони розвиваються і набувають своїх темпів. В порівнянні з минулим роком ви бачите, що значно збільшено надходження до бюджету. Сьогодні це в зв'язку з економічною децентралізацією. По-перше, з економічною децентралізацією, а по-друге, треба це пов'язувати і з тим, що до нашої області збільшилося понад на 10% інвестицій. Як внутрішні, так і зовнішні. Я це пов'язую в тому числі і з тим, що Миколаївщина вперше за 24 роки своєї незалежності провела перший міжнародний інвестиційний форум. Підписано близько 40 контрактів. Вони здебільшого стосуються морегосподарчого комплексу, будівництва нових портових структур. Але в той же час слід визнавати ті недоліки, які є від попередньої влади, але які ми можемо виправити. По-перше, я вважаю, що однією з тих проблем є це ті об'єкти незавершеного будівництва, які нам доведеться все-таки відкрити, очевидно, вже наступне 2016 року. Своєрідною притчею язиці є серце міста, об'єкт паркової культури, який через надмірну фінансову складову так і не був своєчасно завершений, не більше як політичний проєкт. Але в зв'язку з тим, що він знаходиться у центрі міста, в історичній частині міста, да. Тим паче там проходить центральна магістраль, яка йде у бік Одеси, однозначно цей об'єкт треба завершити, знайти додаткові фінансові ресурси для його реалізації. Другий об'єкт – це, звичайно, спортивне містечко у парку Перемоги. Я особисто, як народний депутат, взяв на себе зобов'язання, ще будучи головою обласної ради, а зараз, як народний депутат, завершити все-таки спорткомплекс для фехтування. Ми повинні забезпечити наших спортсменів, і не тільки тих, хто займається фехтуванням. І ми говорили про це із Ольгою Харлан, із Оленою Хомровою, багатьма іншими юними зірками цього виду спорту, що нам треба завершити все-таки цей об'єкт, як і ту частину спортивної інфраструктури, яка перебуває в парку Перемоги. Друга проблема, яка, я вважаю, все-таки нам залишилася, але ми повинні її зробити. У нас ніколи не будувалися дороги в повному розумінні і в тому і значенні слова, да. Вони у нас тільки ремонтувалися. Від ямкового до ямкового ремонту, але ж роботи виконувати треба. І ми маємо сьогодні величезну проблему із дорогою національного значення Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. Але дякуючи зусиллям нашого міжфракційного депутатського об'єднання Миколаївщина, куди входить 10 народних депутатів від нашої області та інших колег, ми провели чимало зустрічей із міністром інфраструктури, з головою Укравтодору, автоінспекцію, і плануємо заручитися підтримкою. Є у нас попередні вже результати переговорів із міжнародними банковими установами, щоб на наступний рік було виділено не менше 600 мільйонів коштів, які підуть якраз на виготовлення проєкту і повністю будівництво цієї дороги Н-11. Вона є важливою не тільки для Миколаївської області, напевно, транзит для всієї України. І не тому, що вона транзитна для цивільного транспорту, а тому, що вона фактично є єдиною дорогою, яка поєднує Південну і Центральну Україну зі Сходом країни. Це та дорога життя, яка забезпечує продуктами харчування, боєприпасами наших бійців на Сході країни. І ми зобов'язані зробити на належному рівні. Звичайно, третій недолік – це порядок на наших дорогах. Я усвідомлюю те, що дороги нормальні там, де їх не розбивають. Ви знаєте, що тільки цього року було декілька намагань обласної влади встановити вагові комплекси. І було ж стільки ж акцій протесту проти їх встановлення. Здебільшого це автоперевізники, які, використовуючи додаткові пристрої, причіпи і надмірну вагу, вони фактично своєю вагою ці дороги розбивали. Ви пам'ятаєте, напевно, той випадок, коли 130-тонна вантажівка завалилася на ваговому комплексі. Власне, до чого я це веду? Коли відповідальна влада перед народом, коли відповідальний бізнес перед своїми відповідними громадами, коли кожен народний депутат готовий звітувати про свою діяльність, це означає, що ми йдемо правильним шляхом. А Миколаївщина, я вважаю, серед фаворитів по відкритості, по доступу
до інформації, до органів влади і, звичайно, до впровадження тих ідей, які є на порядку денному. Тарас Дмитрович, давайте поговоримо про більш високі показники. Бюджет наступного року, що вам про нього відомо, що буде робитися і які соціальні складові в ньому будуть присутні? Я вам скажу відверто, є проєкт Закону України про державний бюджет на 2016 рік. Він опублікований поки що на офіційному сайті Міністерства фінансів. Звичайно, там є прагматичні, є оптимістичні і, як для мене освітянина, є песимістичні складові. Я все-таки вважаю, що це питання треба розбити на дві складових. По-перше, державний бюджет і місцеві бюджети, вони між собою пов'язані, але не треба забувати і про те, що державний бюджет бере на себе частину державних зобов'язань, місцеві бюджети, відповідні місцеву інфраструктуру. Але є там деякі речі, які поки що не проговорені ні з нашим профільним комітетом, і тим паче з іншими комітетами, де вони вийшли на порядок денний. Там йдуть розмови і про скорочення окремих виплат в освітній галузі, йдуть розмови в той же час про збільшення соціальних виплат. Тривають дискусії на сторінках цього законопроекту стосовно оптимізації мережі Національної академії наук, скорочення мережі галузевих академій наук України. Я все-таки вважаю, що цей документ поки що у стані розробки. Будуть засідати наші профільні комітети, в тому числі наш. Наступної середи ми будемо його розглядати у Верховній Раді України. Ми будемо захищати свою галузь, але в той же час будемо мати відверту розмову з міністром фінансів, будемо спілкуватися безпосередньо з прем'єр-міністром України і відстоювати свої принципи. Ми зацікавлені в тому, щоб виплати, соціальні виплати були на рівні не меншому, ніж цього року, 2015 року. Ми зацікавлені в тому, щоб кошти були виділені на реконструкцію соціально важливих об'єктів. Ми завершили ремонт окремих закладів охорони здоров'я та закладів освіти. Звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб були передбачені кошти на відновлення або на будівництво нових доріг і національного, і державного значення. І, звичайно, будемо говорити про те, щоб була відповідна підтримка місцевих бюджетів і тих намірів, які сьогодні є. Я думаю, що ми знайдемо цей здоровий компроміс. Звичайно, популярних рішень і таких, які будуть підтримані, не буде. Універсальних. В зв'язку з тим, що від попередньої влади нам дісталися борги у вигляді зовнішніх зобов'язань, але дякуючи уряду, дякуючи безпосередньо прем'єр-міністру Арсенію Яценюку, є у нас своя позитивна динаміка, є у нас надія на Крістін Лагард, представницю Всесвітньої банківської установи, і є можливість отримання додаткових фінансових ресурсів на стабілізацію ситуації, на утримання курсу валюти, на можливість поповнення золотовалютних резервів і, звичайно, стабілізацію цих цін. Закладено в цьому бюджеті і збільшення мінімальної заробітної плати, декілька рівнів буде. Для мене дуже важливо, що ми поступово стаємо і незалежними, не тільки в фінансовому, але й в енергетичному плані. Подивіться, будь ласка, ще декілька років тому Україна в своїй переважній більшості була енерго- або газово залежна від Росії. Сьогодні цього абсолютно немає. У нас є можливість реверсування. Сьогодні всі країни Європейського Союзу підписали і ратифікували угоду про входження України до ЄС. Європа, як ніколи, сьогодні почала активну фазу підтримки України не тільки на рівні нелетальному, але й економічному, культурному і, звичайно, політичному. Особливо після цих страшних подій у Франції, коли загинуло мирне населення, тих подій у Сирії, тих подій у Туреччині. Світ, як ніколи, прекрасно розуміє, що Російська Федерація несе зло, і тільки активна і спільна боротьба проти світового тероризму може принести конкретні результати. Давайте поговоримо про факт, який мав місце в суспільстві, зараз має, от буквально останні пару тижнів. Енергоблокада Криму. Як ви до цього ставитесь і що це з вашого погляду є? Тобто це ініціатива громадян чи державна ініціатива, як ви думаєте? Ну, це не була державна ініціатива, бо були активісти, які безпосередньо взяли участь у руйнуванні енерговишок. Але в той же час є окремі ентузіасти,
є громадські активісти, доволі знані, які пропонують і транспортну блокаду, і вона фактично реалізована, і блокаду з боку моря, для того, щоб жодні суден не заходили, тим паче не виходили з внутрішніх вод Автономної Республіки Крим, яка, повторюю, є українською територією, але незаконно анексованою. Я не можу говорити, чи засуджувати, чи підтримувати, але я вважаю, що повинні бути дієвіші методи стабілізації ситуації в Україні. Ми повинні показувати жорстку позицію по відношенню до тих, хто прийшов до нас зі зброєю, хто в незаконний спосіб спотворює міжнародне право, хто намагається сьогодні лукавим способом, але показати Україну в темному світлі. Я вважаю, що ми так само повинні боротися за наших патріотів, які мешкають і на території Донецької, Луганської областей, які потребують нашої відповідної допомоги, захищати наших громадян України, які не прийняли російського громадянства, але з певних причин, або через стан здоров'я, залишилися в Криму. Але я думаю, що ця енергетична блокада обов'язково повинна мати своє продовження. Повинна бути міжнародна блокада, повинна бути повна гарантія всього світу в тому, що Україна йде правильним шляхом. І в цьому розумінні я хотів би подякувати своїм колегам-парламентарям з країн Європейського співтовариства, які нас чують, які нас розуміють. Я входжу до групи з міжпарламентських зв'язків з кількома країнами. Зокрема, я спілкувався із депутатами Європарламенту. Я був особисто і в Ріксдагу, я був і в норвезькому парламенті. І всі як один підтримують нас. Підтримують чим? Тим, що вони оголосили торгівельну війну, тим, що вони підтримують Україну і не дозволяють порушувати їхні права на міжнародному рівні. І, звичайно, вони солідарні із тим, щоб надавати гуманітарну допомогу окремим територіям і районам нашої держави. Тут слід підкреслити, що для багатьох країн Європи саме така торговельна блокада Російської Федерації, вона була дуже збиткова саме для них, але вони пішли на це заради того, щоб в Україні була певна стабілізація ситуації. Давайте поговоримо про галузь, яка вам дуже близька і дуже знайома, освітянська. Ви є головою парламентського підкомітету з питань освіти. Якого роду зміни потрібні цій галузі, з вашої точки зору? От у мене є перше таке твердження. В Україні дуже багато вищих навчальних закладів. Чи не забагато їх для нашої країни, для наш... ну, якщо ділити кількість на кількість населення? От я читав таку думку в Фейсбуці, можливо, у вас є певні думки. Ви маєте рацію, що система освіти повинна піти все-таки шляхом надання якісних послуг. А кількість, за якою ще зовсім недавно колишній міністр освіти гнався, вона не принесла ніяких результатів. За офіційними даними, Міністерство освіти і науки ліквідувало близько 70 ліцензій так званих вищих навчальних закладів України тільки протягом останнього року. А це означає те, що це перша хвиля, за нею буде, звичайно, наступна хвиля. Разом із появою закону України про вищу освіту і наданням вищим навчальним закладам автономності, значить самостійності, можливості використовувати свої фінансові ресурси, приймати свої робочі програми, іти шляхом зовнішнього фінансування з міжнародними інституціями, наданням можливості і права мобільності студентів, я розумію, що не до кінця відпрацьовано цей механізм. І все одно університети залишаються сьогодні в певній залежності. Хоча є приклади тих навчальних закладів, і державних, і недержавних, які пішли досить успішно і вміло. Для прикладу, я міг би назвати наші миколаївські університети, які намагаються знаходити зовнішні шляхи фінансування. Я говорю про ті університети, де посилено міжнародне співробітництво, про ті університети, де є виконання міжнародних програм, де є стажування наших спеціалістів за кордоном і навпаки запрошення міжнародних спеціалістів до нас, до вищих навчальних закладів. І, звичайно, наші студенти, які по закінченню наших університетів, але на ринку нинішньої праці, все-таки затребувані. І що стосується наших студентів, я хочу запросити всіх у п'ятницю на 14-ту годину до нашої регіональної торгово-промислової палати, де ми будемо зустрічатися з представниками бізнесу і говорити про те, як забезпечити наших студентів першим робочим місцем.
Якщо вже говорити про нього, я вам скажу, що це одна із тих бід, яку треба вирішувати, але цивілізованим способом. Дякую вам. Давайте на цьому поставимо крапку. Шановні глядачі, на цьому час програми «Слово депутату» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Моїм гостем був народний депутат України Тарас Дмитрович Кремінь. Дякуємо всім, що були з нами. До зустрічі в ефірі.